Речі геополітичні – це невизнання будь-яких територій, які окупувала Росія русскими. Це українські території, вони у будь-якому випадку. Це для нас одна з найголовніших червоних ліній. У будь-якому випадку це тимчасово окуповані території. Це справедливий мир тоді, коли ці території повернуться. Але якщо можна зробити так, щоб знайти компроміс, щоб повернення цих територій відбулося з часом дипломатичним шляхом, я думаю, що, напевно, що стосується деяких територій, це буде єдиний шлях, тому що війна не може бути стільки, допоки вона йде. Так? Тому ми будемо робити все, щоб відновлення територіальної цілісності України відбулося. Для нас це важливі речі.